Провід. Ми зараз чекаємо на коментар від прес-служби водоканалу. А в мережі шириться інформація, що станція метро Либідська тимчасово закрита. Це просто якась грязна вода, мені кажеться, це взагалі каналізація. Це ні. Оушен, оушен. 100% його затопило. Така чого. Вау. Це ж не перший раз, вже поэтому дала. Слухай, це я вже зібралася йти.